Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дефекти хімічних волокон. Ворсистість нитки це наявність на нитки значної кількості ворсинок різної довжини. Ворсинками є кінці обірваних волокон. Ворсистість погіршує зовнішній вигляд текстильних виробів і знижує їх стійкість до розтягу. Масляні плями утворюються через потрапляння на нитки масла, яким змащують деталі машини. Цей дефект ускладнює обробку ниток і вироблених з них текстильних виробів, а також погіршує їх зовнішній вигляд. Різна відтінковість виникає під час фарбування штучних ниток внаслідок різкого підвищення інтенсивності їх забарвлення на окремих ділянках. Цей дефект погіршує зовнішній вигляд готових текстильних виробів. Склейки дуже поширений дефект віскосного штапельованого волокна. Який полягає в міцному склеєнні переважно не менше 5 елементарних волокон, причинами утворення склеєк можуть бути недостатня швидкість циркуляції осаджувальної вани або неправильний склад її вмісту, часткове засмічення отворів філієрів, дуже близьке їх розміщення понад 4-5 на 1 мм квадратний філієри та інше, склейки погіршують зовнішній вигляд готових тканин. Джгутики, на відміну від склеїк, являють собою великі пучки слабко склеєних елементарних штабельованих віскосних волокон, утворюються жгутики здебільшого з тих же причин, що і склейки, і відповідно знижують естетичний вигляд готових тканин. Гулі, шишки і наліт у комплексних хімічних волокнах, по суті, не відрізняються від перелічених дефектів волоку натурального шовку. та ставте лайк, залишайтеся зі мною.